Вот и наступил этот священный день, день ангела нашего предстоятеля. Вот женщина митрополита Ануфрия приходит через огромное количество людей. Люди просят благословения, а мы ожидаем входа в храм и начала божественной литургии. Вашої Чорновецької партії, цю Іоанну Варіньку, яку храм зберіг. 1,2 мільйона вийшлося мені зібрати гроші там на кришу повністю, на вікна і на плитку в храм. І там ще в Чорновецькій храмі там три приходи колокола вийшло теж купити, де захопили. Я, на жаль, не пам'ятаю названня, бо пам'ять дуже багато. Але дуже радісно, що є можливість послав Божу потрудитися з вами, наші любимі українські православні церкви. Дай Боже вам здоров'я, нормально, гроші, благословення, труди, на защиту духовної, матеріальної церкви. Дай Боже.